Публій Елій Траян Адріан народився 24 січня 76 року в римській колонії Італіка в Іспанії і був сином римського сенатора. Також він був племінником римського полководця Марка Ульпія Траяна, який згодом стане імператором. Родинні зв'язки з Траяном визначили усю подальшу долю Адріана. У 10 років хлопчик втратив батька, після чого його виховував Траян, який найняв для нього вчителя грека. Під впливом грецького наставника майбутній імператор захопився грецькою культурою, за що й отримав прізвисько Маленький Грек. Свою політичну кар'єру Адріан почав у 17 років на посаді децемвіра у Римі. Згодом він служив у римському війську. У 97-му році імператор Нерва відправив Адріана у Верхню Гарманію до Траяна, щоб повідомити то про всиновлення правителем. У наступному 98-му році саме Адріан привіз Траяну новину про смерть нерви. За правління Траяна Адріан успішно просувався кар'єрними сходами. Спершу він був квестором, а потім народним трибуном. Разом із Траяном воював у Дакії, а потім став намісником верхньої паннонії, успішно воював з сарматами. Згодом Адріан став консулом, а у 112 році, за дорученням імператора, виїхав на схід для організації підготовки походу на парфію. Під час парфянської кампанії Адріан успішно командував різними з'єднанням військ та відзначився у багатьох боях. Улітку 117 року, під час відступу з Месопотамії, Траян доручив Адріану командування римським військом, а сам вирушив у Рим. Проте по дорозі у столицю правитель тяжко захворів і 9 серпня 117 року помер. Перед смертю імператор всиновив Адріана. Адріан дізнався про смерть імператора дуже швидко, але через війну з парфією затримався у Сирії і прибув у Рим лише у 118 році. Першим кроком Адріана на троні стало укладення миру з парфією. Новий імператор тверезо оцінив ситуацію і зрозумів, що Рим немає сил, щоб утримати завоювання на сході. Тому Адріан повернув парфій Месопотамію, а Вірменій надав незалежність. Цей мир викликав незадоволення з боку соратників Траяна, які вважали це зрадою. Незадоволений, очолив полководець узі Квієт, який організував змову проти імператора. Однак Адріан викрив змову, а Квієт був страчений. Відносини Адріана із Сенатом були напруженими. Імператор правив як необмежений володар і нарахувався із сенатом. Через це між ним і Сенатом відбувалися постійні конфлікти. Щоб нівелювати роль сенату, правитель створив спеціальну імператорську раду з найбільш вірних його соратників. Фактично ця рада виконувала функції уряду імперії, а Сенат був змушений підтримувати всі її рішення. Головною метою всієї внутрішньої політики Адріана було підняття економічного добробуту у провінціях. Для цього імператор вирішив провести особисту інспекцію провінцій. У 121 році він вирушив у безпрецедентну мандрівку Римською імперією. Спершу Адріан відвідав Галлію і Верхню Германію, де зайнявся укріпленнями їхніх кордонів з варварами. Потім він поїхав у Британію, де напередодні безслідно зник Дев'ятий іспанський легіон. Після цього зникнення імператор наказав побудувати у Британії захисний оборонний вал проти кельтських племен півночі острова знаменитий Адріанів вал. Далі Адріан відвідав Іспанію та Африку, де зайнявся вирішенням податкових питань. Згодом правитель поїхав у Сирію, а звідти вирушив на Балкани. Під час цієї подорожі у 124 році він заклав місто Адріанополь у Фракії, нині Едірне у Туреччині. У 125 році імператор повернувся в Рим, а через декілька років відвідав Африку, Сирію, Іудею, Малу Азію, Єгипет та Грецію. Таким чином, Адріан став першим римським імператором, який об'їздив свою державу. Адріан прославився активною будівничою діяльністю. Зокрема, у Римі було побудовано пантеон, храм Венери і Роми, Мавзолей Адріана та інші споруди. У провінціях були побудовані нові дороги, акведуки, канали, кордони імперії були укріплені численними укріпленими спорудами. Становище у провінціях за Адріана було спокійним. Імператор зменшив податки і сприяв економічному розвитку провінцій. Також правитель спеціальним указом покращив становище рабів і заборонив їхнє вбивство. Імператор активно підтримував запровадження колонату у сільському господарстві та обмеження великих рабовласницьких Латифундій. Зовнішня політика Адріана була мирною. Він відмовився від агресивної зовнішньої політики і перейшов до оборони. Правитель активно укріплював кордони імперії. У Британії було зведено Адріанів вал довжиною 117 кілометрів для боротьби з північними варварами. Цілих 200 років це укріплення стримувало піктів і бригантів. На рейні і Дунаї було побудовано чимало фортець і укріплень. Правда, за правління Адріана фактично почалася деградація римської армії. Саме цей правитель закріпив легіони за місцями їхньої постійної дислокації, внаслідок чого римська армія втратила свою мобільність. Також Адріан почав приймати в армію мешканців провінції, тобто колишніх варварів. Єдиною війною Адріана стало велике повстання в Іудеї під проводом Бар Кохби у 132-135 роках. Причиною цього повстання стала спроба імператора асимілювати євреїв, а на місці Єрусалима побудувати римську колонію Елія Капітоліна. Повсталі євреї завдали римлянам серйозної поразки і створили власну державу. Уже ціною великих втрат та завдяки зрадникам римляни змогли придушити це повстання. Адріан був розумною і розсудливою людиною та палким перехильником грецької культури. Він був першим римським імператором, який носив бороду. Адріан був доступний у спілкуванні і пішки без охорони ходив вулицями Риму. Навіть простий бідняк міг добитися зустрічі з імператором. Адріан був відкритим гомосексуалом. Його коханцем був юнак Антіной, який був уродженцем Греції. Імператор постійно брав його у свої подорожі. У 130-му році Антіной втопився у Нілі, що стало тяжким ударом для Адріана. Правитель проголосив свого загиблого фаворита Богом і наказав скрізь ставити його статуї. В останні роки життя Адріан важко хворів. Передчуваючи смерть, він хотів зробити своїм наступником прийомного сина Уція Елія Цезаря. Але у січні 138 року він помер. І тому імператор всиновив та зробив своїм наступником сенатора Тита Аврелія Антоніна, за умови, що той всиновить Марка Анія Вера і Луція Вера, сина Уція Елія Цезаря. 10 липня 138 року імператор Адріан помер. Після смерті він був проголошений Богом. Адріан був видатним правителем. За його правління, Рим відмовився від зовнішньої агресії, перейшов до оборони. В імперії у цей час був економічний добробут і внутрішня стабільність. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Адріана та про його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.